Завжди щось колись відбувається вперше. От бійці 22-ї окремої механізованої бригади вперше затрофеїли російський танк «Сарай» на Бахмутському напрямку на Донеччині. Ймовірно, це старий радянський Т-62 з металевими аркушами, які наварили згори для захисту від снарядів чи дронів. Таку конструкцію, до речі, ще називають танк «Черепах». Вперше вони з'явилися на полі бою цьогоріч. Танк захопили разом з ворожим екіпажем, який не мав іншого вибору, як здатися в полон. І зараз з нами на зв'язку Віталій Соколенко, начальник прес-служби 22-ї окремої механізованої бригади, про звитяги якої ми зараз вам розповіли і показали цей танк-сарай, який затрофеїли військові. Знаєте, я хочу розпочати нашу розмову не з того, щоб вам співати дифірамби. Ми часто сміємося з цих танків-сараїв, але ж, напевне, певне функціональне призначення і певне КПД вони дають. Ця техніка, наскільки вона успішна на полі бою? Слава Україні! Героям слава і вам вітаю, дякуємо студія. За роботу. Вітання всім. Так, як цей танк тільки не називають, і черепаха, і сарай, і якийсь там гармидер, гардероб, то таке. Всі бачимо, що Т-62 радянського зразка, звичайно, це є потужні, це є броня, це є гармата, це є вогонь. Якщо він працює проти нас, то воно не має працювати проти нас. Щодо того, що на ній наварно, ну, наразі ми вивчаємо, що то, з якого там гаража, з яких воріт, можливо, захоплених, вкрадених, щось таке собі наварили, придумали і відчувають, що то вони тако захищені. Але якби там навіть двері є, там гарно видно на відео, куди вони заходять через них. Але якби там не було, наші безпілотники це все бачать згори, що в день, що в ніч. Туди залітає дуже добре, вражає воно дуже добре. Це наш перший трофей такого зразка. До цього військовослужбовці трофейли трішки нижче за класом. Це стрілецьке озброєння, кулемети, автомати, боєприпаси, гранатомети. Брали також особовий склад росіян в полон. А тут цілий танк з екіпажем. Це, звичайно, добре. Тим паче, що хлопці їдуть на броні з нашим прапором, звішивши ноги, то це є своїм ходом, тим паче, значить, хоча танк був уражений з нашими безпілотниками згори, вони завдали таке йому ураження, але хлопці розібрали, завели його не з першого разу, бо не танкісти, але таки своїм ходом дійшли. І зараз цей танк перебуває у нас, ми його вивчимо, що там в ньому такого досконалого, що там їх так захищає, як вони в тому впевнені, чим воно може їх захистити, ми згодом вам розповімо. А за рахунок такого панциря або ж сараю, да, як ви його ще називаєте, як ви на цьому наголосили, наскільки цей танк є маневреним, тобто які він завдання в принципі може виконувати з огляду на таку металеву конструкцію? Ми говоримо про влучання там дронами, або ж нібито ця конструкція захищає від снарядів, але наскільки він, наприклад, вразливий від мін? Ну, звичайно, що відміни його нічого не врятує, протитанкова міна, вона таке робить свою справу. Щодо маневреності, звичайно, механіку, який є очима, ногами цієї машини, звичайно, важко крутити головою, тому що в нього все майже закрито, в нього дуже маленький сектор обзору, тому перти вперед, стріляти вперед, це, напевно, що їхня основна задача була взяти, як кажуть, на страх наших, але вчасно спрацювали. Це комплексна робота наших хлопців, це і артилерія, це підрозділ безпілотних систем. Ну і в кінці вже наші відчайдушні піхотинці ювелірно взяли їх, як кажуть, під білі рученьки. Зауважу відразу, що дезорієнтований екіпаж був під ранок, і він кружляв і таки вже зупинився у вигідному нам. Віталію, я все-таки поставлю вам останнє питання. Коли ми бачимо, от з Назаром постійно аналізуємо відео, які викладають в пабліках різні бригади, частіше ми стикаємося з тим, що там 46-та аеромобільна, 3-я штурмова, вони постійно громлять ці танки-сараї. Тут йдеться про трофей. І, по суті, від одного і двох FPV танки-сараї, якраз отими навісами, вони захищені. Тут
Йдеться безпосередньо про те, що ви його взяли, і він може ще послужитися Збройним силам України, 23-й окремій механізованій бригаді, яку ви представляєте. Тобто, але це ж не назвати просто вдачею, правильно? На війні всяке буває. Я скажу, це і вдача, це і колосальна робота. Я думаю, що перш за все це колосальна робота наших хлопців, яка, можливо, здається багатьом як вдача. Так, вдача, що танк цілісінький майже, от, але все ж таки певна робота, певний ризик, особливо піхоти. Хлопці використали себе на всі 100%. Як і каже один наш хлопчина, який полонив на псевдо, інженер, спочатку був страх, а потім переросло в таке, що я не можу навіть це пояснити. А потім вже все далі йшло, як у книжці. Хлопці зробили свою роботу, молодці. Дякуємо вам, Віталію. Дякуємо. 22-га окрема механізована бригада затрофеїла танк «Сарай». Так. Про це ми хотіли розповісти нашим глядачам. Деталі ви розповіли. Віталій Соколенко, начальник прес-служби 22-ї окремої механізованої бригади, зараз був з нами на зв'язку.